Результати виборів до Європарламенту можуть визнати недійсними. Багато мешканців Євросоюзу мають подвійне громадянство, а відтак могли голосувати двічі. Увагу до проблем привернув головний редактор німецької газети Die Zeit Джованні Ді Лоренцо. Він має громадянство одразу Німеччини і Італії, а тому зміг проголосувати на виборах в Європарламент два рази. Однак зробив він це лише для експерименту і розповів про свій чинок в ефірі одного з німецьких телеканалів. Загалом у ЄС проживає 8 мільйонів людей з подвійним громадянством, які фактично також могли проголосувати двічі. Якщо масовий характер таких порушень підтвердиться, то вибори в Європарламент можуть бути визнані недійсними. Нагадаю, найбільше голосів на виборах отримали партії ультрапрямого спрямування, яких вже охрестили пропутінськими.